А на прикладі азербайджансько-вірменського конфлікту ми бачимо всю ницість будь-яких гарантій зі сторони московитів. Вони ж обіцяли вірменам, що вони будуть допомагати, будуть виступати як миротворці. Насправді вони хотіли контролювати вірменію і перетворити її в одну із губерній Російської Федерації. Як вже про це відкрито заявив лідер Вірменії Пашинян? Я